бы найвідати то здоров'я для близьких. Ой, Віца, тут трудно повідати це все. Я дуже це хочу. Синок у мене є, і цурка є, розумієш? Ну, не завжди у мене подарки, і я їм подарки роблю. Щастя. Милості. Я ще не написала вам лист, він з небом, не можу повідати. Комп'ютер. Щоб в родині завжди порозуміння було, згода, милость. Достаток. Живи был, живи так. Мир. Чего? А мне чего? Ну и что? Новые туфли кожаные. Скужанные. Скужанные. А я стан Миколайтен. Правда, не вем. Не вем, что хотим. Ну, у детей святок ченжечки был. Это, направда, был великий презент в тих часах. И сейчас детям то сон не цікавы, что они мают компьютеры, все. У меня их три. Нет. Это хоба секрет. Отмоюся большую бабу снежную. Снегу нема, а потребуюся, не? Все це добре, то було б для. Спокойно на світі, о, найважніше.